Наші вітання на четвертому триває живий ЕТР. Ви дивитесь програму «Повечір'я». Традиційно у студії для вас у цій порі працюємо я, Марина Рева, і Володимир Корінний. І наступної години ми поговоримо про дуже важливі теми, які відбулися тиждень. Ну і нині раді представити гостя нашої студії. Це народний депутат від фракції «Батьківщина» Олексій Кучеренко. Олексій Юрійович, раді вітати. Вітаю взаємно. Шановні наші глядачі, ми також закликаємо вас бути активними, доєднуйтеся до нашого ЕТРу, дзвоніть нам, озвучуйте свої запитання нашому гостеві. Номер телефону є незмінний 0800 509 222, або використовуйте Viber чи то Telegram, так до нас доєднуйтесь за номером телефону 098 404 4404. Ну і, власне, давайте перейдемо до першої теми і ось про що поговоримо. Тарифи на тепло відтепер формуватиме місцева влада. Так вирішила Національна комісія, що здійснює державне регулювання в царинах енергетики та комунальних послуг. Рішення ухвалили в межах реформи децентралізації влади в Україні. Раніше на місцевий рівень передали 623 таких ліцензіатів, а напередодні до них додалося ще 80. До того ж, у НКРЕКП заявили, продовжать нормативно-правове забезпечення діяльності підприємств теплопостачання. Одночас в Європі виник дефіцит газу, через що його вартість різко зросла. На початку цього тижня котування на хабі TTF в Нідерландах досягли 464 доларів на тисячу кубометрів. Це найвища цифра за 13 років. Одна з причин здорожчання, кажуть експерти, російський «Газпром», який не став нарощувати постачання газу в Європу. На думку керівника оператора ГТС України Сергія Макогона, Європейському Союзу варто надати оцінку діям «Газпрому» та зупинити зловживання домінувальною ринковою позицією з боку компанії з метою домогтися схвалення запуску проєкту «Північний потік-2». Ну, давайте так розділимо, да, на кілька підтем такий блок. Вони пов'язані, але можна пов'язані, їх... Пов'язані, да, так, але давайте все-таки розділимо про те, що формуватиме тепер місцева влада, тарифи на тепло. Що від того простим громадянам, розкажіть? От що принципово зміниться? Точно, і, що нічого. І чи зміниться точно, щось гарантую. Добре в платіжках? От зміниться, мабуть, локація, куди на протести? Так, абсолютно вірно. От все, ну ви вже всі розібралися. Все, це виключно політичне рішення. Воно з точки зору державної політики немає, це має маячня повна, і гарантую вам, зміниться влада, зміниться склад НКРКП, буде назад відіграватися. Зараз поясню чому. Це авантюристи, я вже однозначно переконаний, і вони цю фразу методологічне забезпечення лишили тільки для одного. Бо тоді ж постане питання, а ви навіщо? Навіщо з вашими окладами, з таким штатом, розумієте? То вони кажуть, ми тарифи не встановлюємо, но методологічно будемо їх щось таке забезпечити. Тобто ні про що, і головне, вони не несуть відповідальності. Розумієте? Тепер дивіться, в чому величезна проблема. По-перше, вони передають це тарифоутворення, а це не єдина функція комісії. Мало того, що вони встановлюють тарифи, вони мають встановити, контролювати цільове використання тарифів. Це дуже важливо. Пояснюю, якщо в тарифі написано, що там мільйон гривень компанія має витратити там на лічильники, наших з вами грошей, то вона зобов'язана саме мільйон на лічильники. Шаг вліво, шаг вправо, розстріл на місці. Це в нормальних країнах, розумієте? Бо коли їм виділяють гроші тарифні компаніям, а вони на премії, витрати, мерседеси, автомобілі, погодьтеся, це неправильно. Так ось сьогодні я беруся стверджувати, що міська влада, яка сама контролювати себе буде, вона не буде цього робити, починаючи з Києва. Це і вже і на сьогодні мені очевидно, і я по Києву це окрема розмова, розумієте? Це Б. А тепер третій ще момент, зрозумійте. Скажіть, будь ласка, а ми можемо от туди, держава може втратити повний контроль за оцим тим, що відбувається в секторі? А як примусити стимулювати місцеву владу, щоб вони вкладали в мережі? Щоб там не було втрат, які потім закладаються в тарифи. Щоб вони модернізували котельні свої. Ніяк вони скажуть, ви віддали нам на відкуп. А вони скажуть, а в нас немає грошей. Ми краще парк черговий будемо робити. Те, що і зараз робиться. Це окремо по Києву, якщо є бажання, я вам розповім. У нас по Києву окрема тема. Окремо, розумієте? Або ми ще спишемо кудись гроші. А хто? І далі буде так, та ж сама маячня. І останнє. Скажіть,
А якщо держава за рахунок всіх платників податків дає бюджет субсидії на 35 мільярдів гривень приблизно, а що вона не мусить, не може контролювати тариф тоді? Бо субсидії, ви ж розумієте, вони ж від рівня тарифів та дуже сильно залежать. Тому я ж хочу сказати, це абсолютно неправильне рішення. Його міністерство підтримувало, на жаль, і я абсолютно з ним не погоджуюсь. Але з цією владою поки розмовляти там нема про що. Ну, яка їхня мотивація? Для чого? А тепер для людей. Для чого? Щоб люди, коли вони побачать свої платіжки, щоб вони би так пішли до президента, бо спочатку вони прийшли б на вулицю Смоленську до комісії, а вони б сказали, і я прийшов сказати, друзі, а членів комісії хто призначив указом? Президент України. А звідки він їх взяв? А я сам не знаю, де він їх взяв. Він йому завели їх, і тепер хто відповідати буде за цю комісію? І вони вирішили, краще це скинути відповідальність, і тепер люди підуть спочатку до мера, або до теплокомуненерго, от я не знаю. Теплокомуненерго скаже, це мер встановив тарифи. Мер щось скаже таке незрозуміле. Потім вони прийдуть палити контору облгаза. Бо облгаз або міськгаз отримує чітку команду не постачати газ, якщо є борги, розумієте? Так, як це відбувається. І останнє. Дивіться, що далі буде, що вже почалося. В тарифах, які передали зараз комісія на місця, закладена ціна на газ стара. 4-5 гривень, там по-різному. Зараз ціна 8 гривень, да ще й розподіл, там буде 9-9,5. Всюди тариф зросте. Яскравий приклад, Тернопіль вже зріс, вони вже встановили на 70%, на 70 зріс тариф. Стара Константинів, сьогодні читаю, на 65%. Кременчук на 53%. Учора спілкуюся з Пантелеєвим, Київ, на 35% буде зростати. Одеса 43%. Розумієте? І це зрозуміло. Тепер мери і виконкоми, які мають встановити ці тарифи, вони на такому шпагаті. Вони будуть вимушені робити ці непопулярні заходи. А останнє, я не розумію логіки взагалі системної. Дивіться, завтра у нас комітет. Ми будемо розглядати закон про списання і реструктуризацію 55 мільярдів боргів теплокомуненерго перед НАК «Нафтогазом». Тобто це борги, які накопичилися із-за неплатежів населення і за цього. Ми їх спишемо, реструктуризуємо, і населення заборгувало 70 мільярдів. Одномоментно ціни на газ і тарифи зростуть. Як ви думаєте, що буде через рік? Криза неплатежів. Наша пісня «Хороша» починає спочатку. Розумі? Там навіть 79 мільярдів, якщо я не помиляюся. Ну, воно ні, влітку воно загаситься, тобто з 82 до 72, думаю, зараз, може, і 2-3 ще списали, але точно зросли борги набагато більше, ніж вони за літо скоротяться, розумієте? І сумарно вони стають астрономічними. Тому для мене це абсолютно політичний вимушений крок для того, щоб перевести стрілки. До речі, це дуже серйозна сьогодні, взагалі, от, характерна риса цієї влади перевести стрілки на кого завгодно. Поки 2 роки на попередника вдається. Зараз вже не вдасться, повірте мені. Дзвінок. Олексій Юрійович, з іншого боку, якщо говорити з іншої сторони, подивитись, то людям на місцях, чиновникам, їм же видніше, власне, яке економічне обґрунтування цього тарифу. Пане Віталія, ви праві, одразу. З іншого боку, і вартість самого ресурсу, до прикладу, водопостачання в містах на Дніпрі і десь там в Високогір'ї, це ж інші взагалі речі. А тепер можна на зустріч? Дивіться, комісія передала тепло на місця, а воду не передала. А як ви думаєте, чому? Я поясню, банально. Одна членкиня комісії, яка прийшла саме з Київського водоканалу, із асоціації, вона заробляла на цьому гроші як бізнес, вона прийшла і вона курує зараз встановлення тарифів на воду. Вона хоче там годуватися, вибачте, розумієте, керувати процесом. Тепло передали, а воду не передали. Це вам перший аргумент. Де логіка? Другий аргумент. До сих пір процедура була така, що і мери, і теплокомуненерго були задіяні у встановленні тарифу. Бо вони обраховувались компанією, потім обов'язково печатка мала би бути виконкому, мерія мала б переглядати, бо мерія – власник теплокомуненерго, розумієте? Вона затверджує фінансовий план компанії теплокомуненерго. А після цього вже
тариф йшов на Національну комісію, причому не обов'язково в Київ. В неї є регіональні департаменти всюди, розумієте? Тобто це не є децентралізація, це абсолютно не вірте їм. По всій Україні там 600 чоловік, людей працює, які закривали це все. І саме тому це рівномірно розподілялося, і комісія мала і контрольні функції, і відповідальність. Тепер сьогодні не вона не має нічого. Це мій прогноз. Я дуже добре це знаю. Знаєте чому? 5 років свого життя, з 5 по 10 рік, я саме присвятив тому, щоб створити національну комісію регуляторну по комунальним, ну, по комунальним послугам. Це мій закон, це наше міністерство розробляло. І тепер вони все це нівелювали. Тому, вибачте, в мене тут буде професійно дуже потужні претензії до цього складу комісії. Тепер, поки вони всі не підуть у відставку, я не заспокоюся. Повірте. А місцева влада розуміє, що тепер перед якими викликами вони стали? Чи можуть вони якось, ну, опанувати центральній владі і, ну, це рішення хороше якимось питання. Чином, хороше знаєте, питання. Ну, не те, щоб блокувати, хороше але принаймні питання. Виходити на розмову. Дивіться, про те, щоб це відбувати. Я не можу вон однозначно сказати, що і звинуватити місцеву владу. Я знаю, що є багато міст, які достатньо вправно і своїми комунальними системами вони, ну, могли б впоратися. Той же самий Житомир, Плюс, але от Івано-Франківськ взяв і прийняв рішення, що він хоче взагалі ліквідувати центральне опалення, розумієте? Я вам гарантую, це не продумане рішення, це рішення політика, якогось історика, але точно не технаря, бо він не розуміє, що він робить. Сподіваюся, що це все буде відкочено назад. Але багато мерів хотіло, і Київ завжди хотів, свої тарифи і ліцензування. І ще раз повторюю, це не тільки тарифи, це контроль за цільовим використанням коштів. І зараз частина мерів скаже, ой, добре, ми самі себе будемо контролювати тепер. Але їм треба пережити цю зиму, бо їм треба прийняти непопулярне рішення про підвищення тарифів. І я думаю, вони зараз трошки зрозуміють, як їх підставили. І тому закликаю міських голів, вичищайте свою міську складову тарифу, але ціна на газ є вбивчою для теплокомуненерго і для споживачів. Що робити? Зараз розповім, що робити з цією енергією. Юрія Камельчука, він народний депутат, який представляє фракцію «Слуги народу». Пане Юрію, вечір добрий, ми вас вітаємо в нашому етері. Доброго вечора, Володимир. Пане Юрію, ми знаєте, про що говоримо? Так, про те, що відтепер тарифи на тепло віддали на відкуп до формування місцевій владі. Намагаємось розібратися, як на місцях будуть справлятися з цією історією, які виклики перед ними ставлять. Як ви оцінюєте таке рішення НКРЕКП, наскільки справді воно лягає в історію реформи з децентралізації? Ну, дивіться, лягає в історію. Єдине, що я думаю, що НКРЕКП, не знаю, я думаю, Олексій Юрійович зі мною або погодиться, бо в нього є ще якісь аргументи, приймало це рішення на підставі того, а давайте ми віддамо їм, щоб позбутися цієї проблеми, не будемо її самі вирішувати, так? Хай міста вирішують. З одного боку, децентралізація в цьому питанні є добре, тобто місто, громада може придумувати, як вирішувати. З іншого боку, вони спочатку були поставлені в такі умови, в яких вже важко існувати, з недемодернізованою енергосистемою, теплопостачанням, водопостачанням і всім решта. І мусять зараз розбиратися самі. З одного боку, в них кошти почали з'являтися, але їх не настільки багато, що вони за ці кошти візьмуть і модернізують абсолютно всю систему. Тому їм, напевно, зараз доведеться, знаєте, бути такими винахідниками в плані цих рішень, шукати максимально швидко спеціалістів з енергетики, з реального управління комунальним господарством, які розбираються, як, маючи мінімум ресурсів, дати людям тепло взимку і мати не порвані труби і все решта. Ну, з іншого боку, зараз от продовжимо, там є певні нюанси, наскільки розумію, у нас дзвіночок глядача є зараз, так, на лінії, давайте поговоримо. Вечір добрий вам, як вас звати, звідки ви? Добрий вечір. Вітаємо вас. Ви мене чуєте? Так, ми вас чуємо. Ви нас чуєте? Якщо так, то представтесь, як вас звати, звідки ви? Я вас чую. Я Раїса, пенсіонер. Я от думаю, у Раді, ну це дуже розумні люди. Ну хіба не можна якусь планочку, та за ці планочки, щоб таки ми, пенсіонери, не страдали і за газ, і за все. О, до чогось, до якогось уровня приділиться, щоб у всіх областях було
ну, майже однаково, там хай копійка туди-сюди. Ну, не так, що, ось це, наприклад, газ, Нафтогаз 8 гривнів, Полтавагаз уже 9,99. Де воно взялось 2 гривні? А воно пенсіонерам зараз 2 гривні, а зимою, як у нас по 500 кубів накачується, а ну, це майже 1000 гривень. Потрібно якось приділити велику увагу, так як у нас у селі усі сміються, що голови міських рад получають дуже великі суми грошей. А тоді, значить, з нас і на хату ПДВ, і на цей, на землю ПДВ. Та що це таке? Дякуємо дуже вам за дзвінок. Дякую дуже, що ми почули вас. Ну, от такі емоції, Олексій Юрійович. Є вам що відповісти? Я не хочу зараз втрачати час на розповідь про теорію ліберальних стосунків на ринках. Да? Ліберальні стосунки в комуналці, в енергетиці, в газі можливі, коли рівень доходів населення, включаючи найнижчу, да? Найнижчий цей децил, який менше всіх, якщо його вистачає для того, щоб достойно оплачувати. І лишається 0,5% населення, 1% населення, яким дійсно треба субсидії допомагати. Так облаштоване життя в цивілізованих країнах, в усіх, без виключень. Коли ми взяли цю модель, перенесли на нашу країну, де у нас 40% населення випадає з цього, розумієте? Я розумію її проблеми, бо бабусі це пенсії, зарплати і все. То тут постає питання, субсидіями чи все ж таки соціальною нормою? І я на сьогодні переконаний, що не можна було в газі переходити для неї, для цієї бабусі і для інших, на ринкову ціну. Так само, як і в електроенергії. Тримали 100 кВт-годин по 90 копійок. Так і треба було робити. І, до речі, відкрию вам таємницю. Вони так і зроблять за 3 тижні. Вони до 100 кВт знизять достатньо кардинально, щоб ця бабуся не відчула на вартості електроенергії. Це не є абсолютно ринковий засіб, але у нас він сьогодні потрібний конче, бо у нас рівень доходів абсолютно не тут, тут. І тому я по газу з нею погоджуюсь, розумієте? Абсолютно нормальна норма. В рамках соціальної норми, щоб вона себе нормально відчувала, хай має там на свої, там, умовно кажучи, там 200 кубів, хай має якусь ціну собі вартості. Тільки ти привищив, там пішов, вже вибач, ти будеш по повній програмі платити. А далі будемо говорити, що таке повна програма. Угу. Що ти таке? Юрію, ми тут от до того, як ми телефонували вам, от Олексій Юрійович висловив свою думку стосовно мотивації і справжніх планів цього рішення перекласти відповідальність, перш за все політичну, за підвищення тарифів з органу центральної влади на владу регіональну. Комісія НКРЕКП, яка формується по президентській вертикалі владою, ну, безумовно, десь може мотивуватися політичним підґрунтям, політичними мотивами. Як ви вважаєте, чи дійсно є це такий своєрідний пас регіонам для того, аби люди, якщо восени знову будуть такі протести, як були минулого року, то вже виходили вони не під офіс президента, не під кабінет міністрів, а вже кожен під свою мерію? Дивіться, фактично я це сказав на самому початку нашої розмови з вами про те, що децентралізація в цьому питанні, тобто передання повноважень на місця, вона важлива, але в регіонах не все гаразд цією інфраструктурою. Якщо ще раз повернутися до цієї теми, найкраще може розібратися з тим, що у нього з устаткуванням інфраструктурою, людина на місці, керівник на місці, керівник відповідного підприємства чи керівник громади. Але держава може при тому всьому виконувати додаткову роль, яка допоможе втримати цю інфраструктуру і, напевно, її модернізувати. Нам терміново необхідна програма модернізації усього теплопостачання і води, водопостачання і водовідведення, що є окремим питанням так само, так? Терміново це має робити. Має бути державна програма. Знаю, що певні напрацювання в тому напрямку є, але вони недостатніми. Тому що, перш за все, це стосується величезних сум. Чи це політичний пас?
Ну, дивіться, зараз точно не період виборів, це точно не політичний пас. Це, думаю, варто було зробити децентралізацію відносно надходження коштів і управління даними активами, підприємствами, про які ми говоримо, набагато раніше. І при цьому всьому треба було направляти кошти теж уже в якийсь через спеціальний фонд чи фонд регіонального розвитку на відразу на модернізацію, щоб взагалі не виникало питань, що ми бачимо, що рухається система до банкрутства, до додаткових боргів, і потім починаємо вирішувати. Це треба було передбачати раніше попередніми, не знаю, урядами чи попередніми керівниками міст. Тому зараз це двостороння ситуація. Це, думаю, швидше це не про політику, а про відсутність в державному бюджеті можливостей для фінансування і відсутність можливостей збирати аналітичну інформацію з кожного окремого міста і туди потім спускати рішення, як робити з тим чи іншим підприємством. Для чого займатися мікроменеджментом з центру, якщо не можуть займатися на місцях? І для них це буде якраз макроменеджмент, тобто управління тим тою ситуацією, де вони бачать, хто що робить чи не робить, і відповідно, не знаю, міняють керівників чи шукають інші ресурси. Дякую, Юрію, за включення. Дуже вечора гарного вам бажаємо. Юрій Камельчук, дякую, народний депутат, фракція «Слуги народу». Ще один дзвінок маємо. Олексій Юрійович, як завжди, всі червоні гарячі лінії. Вечір добрий, ми вітаємо вас в нашому етері. Звідки ви до нас, як вас звати, якими ваші запитання, прошу коротко. Алло. Добрий вечір, говоріть. Я вже в ефірі, да? Да, ми вас чуємо. Як вас звати, звідки ви? Так, я Одеська область, Авдіопольський район, село Молодіжне, да? Да, дуже приємно, говоріть. Мене звуть Олександр Сергійович, мені 67 років. Да? Колись ми працювали на Одеській птицефабриці, нам роздавали ці по 8 соток, по 4 сотки роздавали. Зараз прийшли такі хитрі ребята, і тут поставили свої цели. Поставили. Ну, за членські взнос 180, ну, за, якщо чоловік купляє участок, да, ти автоматично становишся цим ОГЕ. Сте тебе зачисляють. Насильно. От ти не хочеш бути, а тебе насильно зачисляють. Ви розумієте? Сформулюйте, будь ласка, питання, та? Тому що не дуже багато я часу. Я кажу, от. Да. Ну, і от дивіться, яке вони право, от ці председателі, мають от електричество. Рубль 68, а вони порубль 93. Потім вступительний знос за те, що там вступаєш в цей колектив 7 тисяч гривень. Цільовий знос на підключення питьової води 9 тисяч гривень. Дякую, дякую вам. Питання ми зрозуміли, так, Олексій Юрійович готовий відповідати. Я, наскільки зрозумів, там десь пороздавали в Авдіополі, там, може, я думаю, там совхози були, розумієте, там я знаю ці райони, там Цушко працював, там колись інше. Вони роздали землю і, умовно кажучи, будували такі кооперативи, там допомагали людям, це правильний був рух, там такі директори потужні були, вони допомогли зробити кооператив. І, по суті, ну, там людина якось відбудувалася, їй дали гроші, допомогли. Але сьогодні, дійсно, перед будь-яким кооперативом, там, де по 2-4, ну, по 4 сотки роздали, стоїть питання водозабезпечення, енергозабезпечення. Там з'являється своя власна інфраструктура. Трансформаторна підстанція, мережа якісь. Ну, і тому, безумовно, купуючи по гривня 68, цей кооператив ще несе свою, ну, якусь додаткову витрати. Але якщо він член кооперативу, він так і не сказав цей чолов'яга, але я так зрозумів, то він, як член кооператива, теоретично має всі повноваження контролювати правління свого кооператива. Наскільки запитати це практично, це ви знаєте, це у нас проблема. І в ОСББ, і в кооперативах контролювати своїх оцих. Але це, ну, культура взагалі, володіння і юридична культура корпоративними правами. Маю надію, що та, глядач почув, зрозумів. Ми ж рухаємось далі до іншої теми. Про гроші, які йдуть через державні підприємства і те, як високопосадовці ними розпоряджаються. Члени правління НАК «Нафтогазу України» збиткового для компанії 2020 року сумарно дістали понад 610 мільйонів гривень винагороди. Про це йдеться у звіті комітету з призначень і винагород за минулий рік.
Водночас генеральний директор «Укрпошти» Ігор Смілянський визнав, що помилився, коли в інтерв'ю виданню НВ повідомив, що платня з преміальним листонож досягає $1000 на місяць. Про це він написав на своїй фейсбук-сторінці. Він пояснив, що $1000 – це сума, на яку в середньому на місяць листоноші продають товарів і послуг, за що мають премію на 10 тисяч гривень. Голова «Укрпошти» додав, що в компанії є робочі фахи із зарплатнею вищою за 28 тисяч гривень, але про них не йшлося в цитаті про заробітки листонош. Нагадаємо, 2018 року Смілянський став генеральним директором «Укрпошти» з утриманням на рівні 836 тисяч гривень на місяць. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, з нами на зв'язку. Пане Сергію, вечір добрий, раді вас вітати. Добрий вечір. Ну, ми знову і знову вкотре повертаємося до розмови, скільки мають отримувати топ-менеджери державних компаній, якщо ці компанії для них рік з тих чи інших причин склався невдало, можливо, із рішень керівників, які отримують високі суми, але от в цілому державні компанії несуть тут збитки. Як вам здається, наскільки от кейс з НАК «Нафтогазом», він взагалі тут може розглядатися як об'єкт можливих змін в цій політиці? Бо так здається, що запит суспільства і політикуму є достатньо суттєвий на перегляд цих контрактів і цих зарплат. Є запит політикуму, який бажає знову повернути своїх п'ятитисячних менеджерів до «Нафтогазу» для того, щоб управляти компанією, щоб там процвітала корупція. Цей запит є, і тому дуже багато популізму з екранів телевізора лунає, що треба обмежити зарплати і так далі, і так далі. Це популістичний меседж. Да, там запит є, бо політикам дуже не подобається реформа корпоративного управління. І, власне, тому що вона була спрямована на те, щоб прибрати політиків від державних компаній. Олексій Юрійович, а от по Смілянському, вам зрозуміла природа взагалі? У мене принципове рішення. Ми домовились з цим паном, що ми ніколи взагалі в дискусії не вступаємо. У нас площини не перетинаються, розумієте? Я цю маячню про якихось топ-менеджерів взагалі не, ну, взагалі я не хочу чути. Тобто, аргументовано, Олексій Юрійович, без дискусії. Якщо без дискусії, ваша просто думка, так. Своєю заявою учорашньою, більш того, пан Смілянський учора, коли я написав, ну, сарказмом пост про, вибачте, ідіота, який не знає, скільки в нього заробляє поштар, він мені докучав і заважав футбола дивитися півгодини. Можете зайти до мене на сторінку. Він не смаячню пул. Нехороший. Я єдине кажу одне, що якщо керівник, я не знаю, скільки він, 800, 900 чи 2 мільйони на місяць, бо взагалі, згідно з стандартами корпоративного управління, вони мають в себе на офіційній сторінці вивішувати, скільки вони заробляють. Вони приховуються, це їх члени наглядової ради і правління. І що з однієї компанії, що інше. Але якщо навіть мільйон гривень він отримує в місяць, і він не знає цього, то йому треба дати пінка під зад. І до побачення в ту країну, звідки він сюди приїхав рятувати нашу «Укрпошту». Але уряд 2 тижні тому вирішив по-іному і на 4 роки продовжив контракт з паном Смілянським. Розумієте? Тому, але це навіть окремо, бо там в «Укрпошті» свої таємні механізми прихованого дотування і субсидіювання. От «Нафтогаз» – це окрема розмова. Дивіться. Тиждень тому урядом України затверджено фінансовий план НАК «Нафтогазу» на 2021 рік. Так. НАК «Нафтогаз» – компанія, яка не видобуває газ, не транспортує газ і не зберігає газ. Це роблять окремі абсолютно компанії. Зростання чисельності в 1,5 рази – 1225 людей. Зростання адміністративних витрат вдвічі за рік. 6 мільярдів гривень адміністративні витрати на компанію посередника, який нічим не займається, у нього функції, жодного функціоналу немає. Витрати на оплату праці 1,5 рази, 2,7 мільярди гривень. Середня заробітна платня по компанії 240 тисяч гривень. Це при таких місячно. Збитках, які цього. А тепер на цьому фоні, коли дійсно з'являється звіт, що вони за минулий рік при збитках 17 мільярдів отримали на 5 членів правління 621 мільйон гонорарів, той 60 мільйонів, той 70, цей як, ватервендер, який сьогодні, по суті, там, ну просто це ставленик, розумієте? Це антивітренків сьогодні головний. Він там взагалі 80 мільйонів отримав. Це пояснювати здоровим глуздом неможливо. Це знущання над країною, але це пояснює
куди ми з вами платимо гроші підвищення ціни на газ. І чому зараз КМДА звертається до киян проплатіть наперед за тепло? Тому що їм на премії гроші потрібні. А, колеги, ви от говорите про збитки. Пане Сергію, я ж так розумію, що це збитки, які не зовсім можна і потрібно називати збитками. Про той аудит і про ті цифри, які туди внесли. Питання не про аудит. Питання в тому, до речі, зараз Верховна Рада в першому читанні прийняла закон, який дозволить Нафтогазу вже минулого року перестати бути збитковим. Бо Верховна Рада в першому читанні, правда, прописала, що можна не резервувати підсумнівні борги. А збитки Нафтогазу виникли саме через те, що вони зарезервували певну суму через підборги. Це борги, це те, що їм не повертає переважно фірма. Тому збиткові чи не збитковість, там таке технічне питання, плюс ми маємо розуміти, це минулий рік, да, коли дуже були низькі ціни на газ в першому півріччі, і, власне, від цього страждали всі гравці. Давайте дамо договорити. В тому числі. Тому про збитковість, знову ж таки, на згідно стандартів фінансової звітності міжнародної, Нафтогаз минулого року дійсно був збитковим. У той же час, чому відбулася заміна там Кобальова на Вітренка, тому що на рахунках Нафтогазу зараз є приблизно 2 мільярди доларів, які влада дуже хоче витратити на дороги. І, власне, дотягнутися до цих 2 мільярдів хтось дуже хоче. Що краще, витратити на дороги чи заплатити? Ну так, я розумію владу і Зеленського, який хоче будувати дороги з політичних своїх міркувань, хоча щось корисне робиться. Єдине, я б на місці Володимира Зеленського, хочу, щоб йому хтось пояснив, що в цій ситуації набагато краще ці гроші витрачати не на дороги, а на модернізацію, енергомодернізацію будинків, теплових мереж, котлів і котелень, і тоді менше ми будемо цього дурацького газу палити, розумієте? А він витрачає, що йому по-іншому подобається так, бо він не розуміє економіки цього процесу. Тепер стосовно дійсно стандартів фінансової звітності. Це той випадок, коли я погоджуюсь з пане Фурсою. Дійсно. Нарешті. Ні, так це ж за цим. Він же каже А, зараз я буду вам Б і В і Г, розумієте? Бо завжди початку 50% такого, а потім деталі, нюанси. Да? Дійсно, НАК «Нафтогаз України» зарезервував ці 2 мільярди боргів як резерви підсумнівні заборгованості, які йому заборгували всі. Облгази десь приблизно 30 мільярдів гривень, енергетики, теплокомуненерго і ТЕЦ десь 55, тобто сумарно десь під 100 мільярдів боргів. Але тепер я задаю питання, звідки природа цих боргів? Бо саме ці борги ми завтра на комітеті будемо реструктуризовувати і списувати. Я беруся стверджувати, що завдяки непрозорій і авантюрній тарифній політиці саме на газ, в ціні на газ, загнали в борги теплокомуненерго, бо вони не мали джерела на покриття цих боргів, загнали в борги ті ж саме, я не адвокат Фірташа і облгазів, але там є об'єктивні речі, небаланси газу, морозні коефіцієнти, норми і так далі. Вони відсудилися, вони там судяться і виграють у Нацкомісії, до речі. Нацкомісія, яка несе вимову частку провини за ось ці боргові зобов'язання. І тоді в мене постає запитання. Там надули борги, відповідно надули прибуток НАК «Нафтогазу». І я тоді задаю питання, а за що Коболєв з Вітренком і з цим правлінням виплачували собі премії, розумієте? Тоді це дуті прибутки абсолютно, треба відкрутити все назад. І я з задоволенням вам доведу, що Коболєв і Вітренка і все правління мають не по 80 мільйонів отримувати, а доплатити. Заборгували нам вони за провал програми видобутку газу, за повний провал дипломатії нашої газової. Це не на них провинна вибова, це на політиках. Як можна було господарюючому суб'єкту, який націлений на прибуток і на перепродаж, дати всю нашу газову дипломатію. А зараз Макогон розводить руками. Ой, ми втрачаємо транзит, моя ти бубочка. Да, втрачаємо, тільки запізно, на 5 років запізнився. Пане Фурсе, якщо маєте ремарки, прошу, будемо вас відпускати. Трохи Кучеренко підняв вам настрій. Пане Сергію, дякуємо вам за конструктивну дискусію паралельними курсами, але з посмішкою на обличчі. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, до нашої розмови доєднувався. Ми зараз доєднаємо глядача і будемо далі рухатись. Вечір добрий, ми вас вітаємо. Як вас звати, звідки ви? Прошу дуже коротко ваше питання, сформулюйте по темі, яку ми обговорюємо.
Так, мене звуть Світлана, город Кремінчук. Скажіть, будь ласка, якщо мінімальна зарплата у того робітника Укрспочти 4 тисячі, як може то, так як в Європі, хай получає міністр 20, ну 30 тисяч максимум по газу, мінімальна заробітна плата у робітника, то повинна бути ограничення, а не збирати з нас останню копійку у пенсіонера відбирати на мільярдні... На мільйонні зарплати. Ну, оце приблизно усередина думка всіх людей про це. Абсолютно жінка права, але ще раз повторюю. Комедія, вірніше, трагікомедія ситуації, що топ-менеджер, який 6 років, здається, вже керує цією Укрпоштою, не знає реально, скільки отримує поштар, і він плутає заробітну платню з послугами, які той надає. В 4 рази помилитися при оцінці цієї зарплати. Ну це ж, вибачте, ну це критично. При цьому ж, Олексійович, він же підняв реально зарплату в Укрпошті. Підняв, від 110 доларів, бо там взагалі вона була особенька. Ну це взагалі, це значить, що він не розуміє, що там відбувається, розумієте? Бо Укрпошта тримається на поштарях, розумієте? І знати, що там, ну як на мене, ну це просто, ну це жах, це сором. Він сам не піде. Як уряд міг на 4 роки з ним продовжити контракт, так само, як, до речі, і з Коболєвим. Я вам нагадую, що в березні минулого року тільки прийшов уряд до влади Шмигаля. Перше, що вони зробили через тиждень, а я був на засіданні уряду і просив їх це не робити, вони на 4 роки контракт з Коболєвим продовжили. Але не всидів. Да, не всидів. Але навіщо ви це робите, якщо ви не провели аудит, про який ми говоримо? І от якби провели цей повноцінний аудит господарсько-фінансової діяльності, я вам гарантую, що все суспільство би дізналося, що нема за що там премії платити, навпаки, треба повертати. Газ видобуток провалений. До речі, я вам таку інформацію, дуже свіжу, вчорашню. Як ви думаєте, зростає зараз видобуток газу в державній компанії «Укргазвидобування» чи зменшується? Як ви думаєте? При тому, що нам не вистачає газу. Каже, що зростає, каже, так трохи падає. Каже, трохи падає. На 4% зменшилися видобутки газу за 6 місяців компанії «Укргазвидобування». Такими темпами ми на кінець року прийдемо вже не до 14, а до 13 мільярдів кубів українського державного видобутку. Це при тому, що ми з вами платимо завищену ціну на газ 16-го року на збільшення видобутку. Та хто тут, хто керується і навіщо керується їм Нафтогаз? І наш Нафтогаз. А тепер знаєте наше? Перепродавати нам з вами наш газ, він 2,6 гривень, це Вітренко 10 разів заявляв. А зараз перепродають по 8, да? 2,6 і 8. 300%. Нема такого злочину, на який не піде капіталіст заради прибутку. 300%. Сказав старший економіст Карл Маркс. Ти розказав, які будуть теми, Олексій Юрійович. З капіталізму до іншого флангу. Це окремо. До китайського. До китайського. На нього перейдемо. Отже, курс на комуністичний Китай. Очільник фракції «Слуги народу» у Верховній Раді Давид Арахамія вважає, що принципи пропрезидентської політсили і комуністичної партії Китаю збігаються, оскільки їхнім гаслом є служіння народові. Такого український політик заявив в інтерв'ю державному інформагентствові Китаю Сіньхуа. Також Давид Арахамія зазначив, що комуністична партія Китаю представлена в кожному населеному пункті країни. І слугам народу треба перейняти цей досвід. Подякував Пекінові за підтримку України і повідомив, що прочитав російську книжку китайського лідера Сі Цзіньпіна про державне управління, а ще посприяв її виданню українською мовою. Крім того, Арахамія сподівається, що Україна скористається позитивним досвідом Китаю в галузі економічного розвитку. Між тим, лідер громадського руху «Рідна країна» Микола Томенко вважає, що відсутність ідеології у «Слуг народу» шкодить державі. Почуємо. Вони не можуть визначити, яка в них ідеологія. Ну, це взагалі ж катастрофа. Спочатку, пам'ятаєте, вони були лібертаріанцями. Лібертаріан – це такий, ну я би сказав, крайній лібералізм. Це близько навіть до анархії, тому сенсі, що от особисті держави, тільки треба про особистість людини, тільки про людину думають, не заважати і так далі, не тепер обмежувати. Китайський комунізм. Да, потім в них якийсь був радикальний центризм. Я, чесно кажучи, не наче такий радикальний центризм, попри те, що я читаю цей курс лекції. Тому що центризм – це не ідеологія, це тактика. З точки зору так званий політичний темперамент, да? Значить, ліві, праві, центристи – це не ідеологія. Значить, ну, тактика не може бути ідеологією, ну, менше з тим. Потім щось вони чіплялись за консерватизм, потім сказали, що є соціальна ідея. От, соціал-демократію, очевидно, вони почали, а зараз вже комунізм.
Разом з тим, спільними принципами «Слуги народу» та комуністичної партії Китаю є те, що будь-яка партія має працювати задля своїх виборців. Про таке заявив голова партії «Слуга народу» Олександр Корнієнко. Він також зазначив, що про належність і симпатії української партії влади до комуністичних режимів не йдеться. Доєднуємо до нашої розмови Сергія Демченка. Він народний депутат, який представляє також фракцію «Слуги народу». Пан Сергію, добрий вечір. Раді вітати вас. Добрий вечір. Пан Сергію, а ви бачите багато спільного з вашої політичної сили, з комуністичною партією Китаю? Ну, просто хочеться розуміти, які ще точки дотику близькі між «Слугою народу» і тією політичною силою? Ну, хотілося б, щоб у нас були близькі точки в тому сенсі, що кількість партійців, однопартійців така ж сама, як і комуністичної партії Китаю. Хотілося б цього, да? А все інше, напевно, це є ті питання, які є спірними, і їх необхідно обговорювати. І більш того, у нас в понеділок буде засідання фракції, де ми обговоримо ці питання. Ми обговоримо, наскільки на сьогоднішній день відповідна позиція, яка заявлена паном Арахамі, відповідає позиції усіх партій «Слуги народу». І, напевно, все-таки все зведеться до того, що ця заява була насамперед як присвячення відповідної річниці політичної партії, яка є в державі, з якою у нас, на мою думку, на сьогоднішній день є всі перспективи налагодження взаємовідносин. І я думаю, що саме така була мета заяви пана Арахамі щодо спільних рис між комуністичною партією Китаю та «Слугою». А ви от ідеологічно як визначаєте для себе вашу політичну силу? Бо різні там були, та і центризм, і лібералізм. І ще були різні варіанти. От ви для себе, вже працюючи там скільки років в цій політичній силі, як визначаєте ідеологію? От вона є якась конкретна, чи це щось, якийсь симбіоз? Я визначаю, напевно, що у нас становлення все ще продовжується, ідеології партії, це якщо відверто. Напевно, ідеологія партії трансформується через інтереси. Маємо так, проблеми зі зв'язком. Зафіксували Сергій основне Демченко. Формується ще ідеологія. Олексій Юрійович, можна я трошки? От я так, ну та я сміюсь. Ви такі серйозні питання задаєте цьому хлопцю, і він так серйозно намагається щось про ідеологію розказати. Це абсолютно нормальне питання. Ні, політику, я якої хорошим, ідеології, ну, якому він дотримується? Ну якому політику? Ну якось так сталося. От як Бог так розпорядився, що от людина десь була там фотографом, там модель. Я не хочу образити, нормальні люди, ну стали депутатами. Освіту, які хороші, от такі, от такі люди. Я вам даю гарантію, ну, що насправді не треба так глибоко шукати. От Давид хороший парень, в нього був хороший настрій. Чим викликаний, може тільки, ну, гіпотезу свою побудувати. І він десь, ну, вибачте, ляпнув про цей там КПК. Хотів комплімент зробити китайцям. Ну, щось хороше сказати таке, бо я вам скажу, я з повагою величезною до успіхів Китаю. І можу сказати вам одне. Я вивчав це, бо як і Томенка Микола, ми маємо університетську освіту, хорошу, правильно. І ми про розвиток суспільства і закони розвитку суспільства нам в університеті Шевченка дуже багато начитували, розумієте? Сергій Демченко, до речі, з нами. Тому їх успіхи Китаю полягають в двох ключових моментах. Певна, в них релігія така відповідна, там є вони різні, да? Буддізм, даосізм, але конфуціанство, але це все рівно, ну, релігія, яка спонукає працювати і багато не говорити, розумієте, і терпіти. Це перше. Друге, їм вистачило розуму зберегти свою потужну комуністичну партію Китаю, модернізовану, яка, в якій політбюро, ЦК, КПК тільки 4 тисячі людей, бо це матриця, яка втримала Китай від розвалу, від катаклізмів, і вона і сьогодні зараз цементує за рахунок дуже вмілого управління керівництва. Вони використали максимально те, що, ну, розумієте, те, що мали. Бо якби вони пішли шляхом інших країн і почали ліквідовувати, розпався би Китай.
Але яке відношення, ліва, вона яке відношення це має до України? Ну, повірте мені, аж ніякого. При всій повазі до Китаю. З ними треба працювати, торгувати, робити бізнес, не кидати їх на мотор Січі, розумієте, на інших проєктах. І тоді все буде добре. А поки що якось не, ну, не видається. Тільки провальні там проєкти з Китаєм. На привиді. Пане Сергію, а як вам здається, чи от такі слова Давида Арахамія, вони не можуть нашкодити нашим відносинам зі Сполученими Штатами Америки, до яких президент має полетіти в кінці липня, і які досить чутливо і, ну, скажімо так, навіть жорстко ставляться до китайського питання, в них таке відкрите протистояння, і тут така заява керівника пропрезидентської фракції в найвищому законодавчому органі влади. На жаль, я думаю, що у нас багато інших проблем, яких має, ну, звертає увага Сполучені Штати Америки, які більш принципові для них, ніж відповідна заява щодо поздоровлення з річницею Комуністичної партії Китаю. Коротко. Олексій Юрійович, але все-таки, якщо, ну, відійти від цих заголовків, там, да, від таких заяв, можливо, не те мали на увазі, в 20-му році Китай справді був дуже таким потужним головним торговельним партнером України, та ми і імпортували, і експортували там ще навіть щось. Чи можемо ми говорити про те, що треба рухатися в сфері економічного співробітництва в сфері Китаю, та можливо, нарощувати якийсь товарообіг? Ви знаєте, тут є дійсно цей нюанс. Американсько-китайський, ми ж розуміємо, як зараз поляризація відбувається. Ну, якщо уникнути, але нам треба, повірте мені, максимально від цього відсторонитися і виходити виключно із своїх економічних інтересів і налагоджувати стосунки, які у нас. Ну, вся наша сонячна енергетика – це, по суті, китайська, ви ж розумієте. Там дуже багато прогресивних і відносно дешевних технологічних досягнень, які сам Бог велів нам використовувати в цій ситуації. Тому я до цієї заяви пана Давіда, ну, просто відношуся, ну, так, з гумором, розумієте, ну, не більше. Але він, на жаль, забув, що він політик, ще голова правлячої фракції, правлячої партії, розумієте? А ось коли наш президент поїде до Байдена, і я вже прочитав, що там десь 5 питань, да, як секретар Держдепу заявив, на порядку денному будуть поставлення, там будуть серйозні питання. І я би дуже просив би і хотів би, щоб наш президент не займав там позицію, там, просителя, який за грошима поїхав, а спробував пояснити президенту, бо я бачу, що і американського президента, і європейських політиків неправильно сформована думка стосовно так званих корпоративних, от, реформи корпоративного управління, а це включено в порядок денний. В першу чергу НАК «Нафтогаз», розумієте? От там буде. І треба пояснити, що компанія НАК «Нафтогаз» під так званим корпоративним управлінням сьогодні стала антиукраїнською. І якщо далі так буде, то можна взагалі розвалити, бо тут, якщо не змінити цінову політику в газі, то країна буде на межі катаклізму, повірте мені. І не тільки тому, що Путін сьогодні притормозив, загальмував постачання газу і там позростали ціни. Це один з факторів. А і з-за того, що наше населення не спроможне сьогодні витримати ці завдання, які перед нами поставив так званий МВФ. Так зване завдання, розумієте? І тому треба унеможливити оці запобігти потрясінням. Бо таке було в Арменії, таке було в Грузії, таке було в Болгарії, коли люди виходили на вулицю і на цих тарифних проблемах вони робили політичні дуже потужні зміни, розумієте? Пане Сергію, ну все-таки, якщо говорити про економічну нашу співпрацю з Китаєм, скажіть, чи розглядаєте ви саме цю країну і саме цей ринок як можливий один з ключових, да, до співпраці? Тому що ми продаємо зараз Китаю там руду, зернові культури, жири, олію, тут ми збирали, да, чими сьогодні, та деревину, вони нам електричні прилади, наземний транспорт, пластмасу, взуття, одяг, іграшки, ну, серйозний товарообіг, 15,4 мільярди доларів, та, у 20-му році, досить серйозно, це перший наш такий партнер, він постає перше місце серед усіх партнерів. Можливо, все-таки є стратегія рухатись саме в цьому напрямку, як ви сьогодні бачите, про що говорите на засіданні фракції?
Пані Марина, ви кажете всі правильні речі, не можна з ними не погодитися. Я хочу додати, що щодо співробітництва з Китаєм або з відповідною партією Китаю, то якщо це буде відповідати інтересам України, то я не бачу в цьому будь-яких перепон і рухатися в цьому напрямку. Якщо це буде десь суперечить інтересам інших наших партнерів так, міжнародних, буде політика ще тут наприклад, да, то це буде зважуватися, що більш відповідає інтересам нашої країни насамперед. І я думаю, що тут ми можемо поступитися інтересами інших країн, але не поступатися при цьому інтересами нашої країни. Якщо вибір буде такий, то у нас на першому місці має бути наш інтерес. Вибір може бути досить непростий просто, пане Сергію, розумієте, так? Так, непростим, але ми маємо зробити його один раз і назавжди, або цей вибір будуть робити за нас і не на нашу користь в більшості випадків, на жаль. Ми вам дякуємо дуже, відпускаємо вас. Сергій Демченко, народний депутат, фракція «Слуги народу». Ну і йдемо до іншої теми. Про землю поговоримо, бо є така інформація, за перші 6 днів від часу відкриття ринку землі зареєстровано 322 угоди на земельні ділянки, щодо яких раніше діяв мораторій. Про це під час засідання уряду повідомив прем'єр. За словами Дениса Шмигаля, запуск ринку землі без перебільшення – одне з найбільших досягнень за роки незалежності України. Ну, тяжко зітхнув Олексій Юрійович. Ще півроку тому той же самий прем'єр розповідав всій країні, що найвище і найкраще досягнення – це ринок газу. Розумієте? Підніміть там грудневі заяви. Вони ринковики. Вони ринковики, демагоги. Після того, в грудні вони це розповідали про ринок газу. Коли зрозуміли, що в січні може бути січневе повстання із їх цінами 11-12, вони прикрутили ціну. Обмежили 6,99 і добре зробили таку ринково регульовану ціну. І зараз цю байду припинили. Бо якби був ринок газу і демагогія, яку тільки що я почув, то тоді би ринкова ціна зараз мала би бути скільки? 15 гривень за куб, розумієте? А вони ж поки що втримують річним пропозицію. Тому ця заява пана прем'єра, це він людина піднівольна, розумієте? Ну, давайте будемо відвертими, бо в умовах, коли у нас, ну, Конституція не працює, і ми ж розуміємо, звідки керується уряд, і які політичні замовлення він виконує, ну, він запевняє, що, що можна казати за тиждень про ринок. Ну, 322 мільйонів, 300 людей, яким потрібні вкрай гроші, вони продали щось, ну продали і продали. А він починає говорити, що сарказмом, що немає ешелонів чорнозему. Це демагогія. І наслідки цього ринку, повірте мені, не за тиждень, не за місяць. І навіть не за рік ми відчуємо. Наслідки можуть передбачити в цій країні 1-2% людей, які мають відповідний досвід і освіту, які намагаються попередити. І на ж не їдуть вагони з чорноземом, Олексій Юрійович. Не хочу, на такому рівні не можу. От таке ж саме в Мадагаскарі, в інших країнах, де запроваджували продаж землі, все це відбулося. Коли в результаті вони і тарганів її їдять, а на них заробляють величезні гроші. Тому ще раз хочу сказати, це тектонічний процес. Хай не ображається на мене прем'єр, не з його досвідом енергетичним прогнозувати, що буде. Вони не можуть спрогнозувати, що завтра буде не з тарифами, ні на ринку електроенергії, ні на ринку газу. Що вони ще лізуть цю землю прогнозувати? Займіться там, відрегулюйте хоч один ринок. Кожного дня засідають по енергоринку і намагаються там хоч якось там навести порядок. Вже по ринку землі. Ринок пішов. Що робити зараз людям? Чи варто притримати землю і не продавати, допоки ціна скочить? Я не знаю. Людей будуть доводити. Цей ринок створювався саме для того, щоб прискорити продаж землі і створити умови, щоб люди в цьому були прискорені. Це вони і не приховували. Пан Качура, депутат від «Слуг народу», на одному з ефірів зі мною прямо так і сказав. Дивіться, запрацював ринок землі, у вас будуть борги по комуналці, по газу, да? І вам є чим погасити. Це ж вони на кожній зустрічі зараз кажуть, розумієте? Тому, якщо виходити з таких категорій, ну, я розумію, навіщо вони відкрили ринок землі. Так само ми свого часу, вони, влада зробила в 90-х роках, коли зробила людей акціонерами всіх підприємств, розповіла, як вони будуть файно управляти своїми активами, акціями, а потім на прохідних скупили за безцінь ці акції, бо не платили людям зарплатню. І зараз їх будуть доводити до такого. Тому якщо там, я розумію одне, якщо в мене є пай і держава мені допомагає його правильно здати в оренду,
то я гарантовано, скільки буду жити, стільки буду щомісячно отримувати плату, яка вдобавок до моєї жебрацької пенсії допоможе мені вижити. Я не кажу там, розумієте, погуляти, вижити. А ось коли я отримав $1000 там, чи 3000, да, там, да, щось там, погуляв трошки, а що через рік буде, розкажіть. Олексій Юрійович, хотів би ще вас запитати про політичний аспект тут протистояння між владою і політичною силою, яку ви представляєте. Але давайте після дзвінка, після розмови з Андрієм Длігачем, це доктор економічних наук, з ним про економічний аспект все ж таки поговоримо. Пане Андрію, раді вас вітати. Вечір. Добрий вечір. Раді вітати, і пане Олексія, дуже-дуже радий бачити. Ми от перед тим, як включати вас, навели цитату Дениса Шмигаля, який говорить про те, що більш ніж 300 угод на ринку землі, який відкрився в Україні з 1 липня, було укладено. 322 угоди за 6 днів. Знаємо, що достатньо оптимістичні очікування в уряду по надходженнях до бюджету після того, як півроку десь ринок запрацює ближче до завершення цього року. Чи поділяєте ви такий оптимізм? Як ви ці цифри можете оцінити? Перше, не поділяю оптимізму. Я не вважаю, що взагалі українець зараз має квапитися з продажем землі. Поява ринку – це добре. Тут ми з Олексієм ще будемо, маємо постійні дискусії, але менше з тим, я абсолютно впевнений, що зарано продавати. І українець має навчитися перш за все цінувати ту власність, яку є, яка в нього є, і не перетворювати її на гроші одномоментні, а перетворювати її на ефективний інструмент заробляння грошей. Основна ідея ринку полягає в тому, щоб дати можливість українцю відчути себе справжнім власником, необмеженим власником і відповідальним власником. Тим власником, який почне покладатися на ту власність, якого в нього є, як на фінансовий інструмент. Держава стає дедалі менш спроможною забезпечувати нам і пенсії, і інші можливості, бо, вибачте, нема того економічного зростання і того піднесення, яке б створило за кілька років з України Польщу. Тому хочемо ми того чи не хочемо, але ми маємо почати навчитися дбати про себе, про свою пенсію, про своє забезпечення медичне, освіту, дітей і так далі. Що для цього робити? Звичайно, підвищувати свій рівень економічної фінансової грамотності. Що стосується землі? Ми не очікуємо мільйонів контрактів протягом найближчих років. По-перше, немає грошей в країні достатніх для того, щоб це зробити. По-друге, поки до тих пір, доки не запрацює відкритий ринок, на який допущені іноземці, ми не бачитимемо, звичайно, суттєвого підвищення ціни на землю. 2000-3000 доларів за гектар – це поки що той рівень, на який ми можемо розраховувати. А вже 5-10 і далі – це вже питання більш широкого ринку. Але до цього не готові ані політики, ані громадяни. Пане Андрію, чи правильно я розумію, що ви вважаєте, що було б не злим, взагалі не зле запустити іноземців сьогодні у процес керування українською землею, там, проводження якихось робіт, будівництва, там і так далі, дати доступ до українського чорнозу? Пан Олексій згадав таку цікаву штуку про те, що люди починають їсти, мовляв, тарганів. Але як це не дивно звучить, але це наше майбутнє. Бо уявіть собі, що корова перетравлює 14 грамів зелені, щоб дати 1 грам білку. Весь світ рухається поступово до нових технологій, до альтернативних протеїнів. Коли той самий умовний тарган, коник, наприклад, з'їдає 2 грами зелені і дає 1 грам білків. Давайте про іноземців, не про тарганів і про білок. Це є про іноземців. Іноземцям не треба чорноземи, бо розвиваються нові технології вирощування. Нові технології і вертикального вирощування рослин, і нові технології вирощування кормів для тих, хто створює ці майбутні протеїни. Тому таке враження, що ось іноземці очікують, як скупити українську землю. Такого немає. Немає великих аграрних холдингів у світі. Тих, хто справді був би зацікавлений у купівлі мільйонів гектарів землі. Не буде такого. Скуповування. Є різні думки, насправді, Андрій, створення зони продовольчої безпеки для Катару, для Саудівської Аравії, для Об'єднаних Арабських Еміратів в Україні. Це була б дуже гарна ідея і безпекова для України, і економічна. І про це треба було б думати. Олексій Юрійович,
не вірите ви Шмигалю, Світовий банк оцінює відкриття ринку землі в Україні і говорить про те, що це призведе до збільшення нашого ВВП в найближчій перспективі плюс 2% на рік. Перше, я не можу сказати, що я в усьому з паном Андрієм не погоджуюсь. Там є абсолютно раціональне зерно. І я не можу себе вважати там повним, ну, таким же фахівцем, як в своїй сфері, розумієте, в землі. Але я принципово розумію і можу опанувати. От дивіться, ми зробили приватизацію житлового фонду тупу в 92-му році. Під гаслами ми її взагалі завершили абсолютно по-ідіотськи 3 роки тому, коли сказали, люди, ви не просто власники квартир, ви ще власники будинків. Це ваше майно, це ваша мрія. Управляйте своїми будинками, робіть, що хочете, капітальні ремонти, живіть. Що. Ну, ви бачите, що це не працює, воно і не буде працювати, розумієте? І в цій ситуації приблизно така ж сама аналогія. Да, для того головне ж не просто зробити можливість, щоб хтось заробив на перепродаж. Я не знаю, звідки Мировий світовий банк бере свої прогнози. Як на мене, вони не виправдовуються у відносинах з Україною, розумієте? Бо це, ну, це окрема розмова наші стосунки із Світовим банком. Я би зрозумів, якщо певний час держава послідовно проводила політику на створення кооперативів. От мені дуже подобаються сільгоспкооперативи, розумієте? Умовно кажучи, 30 власників паїв по 3 га, об'єдналися, отримали якийсь там 100 га землі, на якому вже можна якусь там технологію, про яку Андрій каже, залучити інвестора. І головне, ми розуміємо, що наші 30 домогосподарств отримали джерело постійного доходу. Оце для мене головне. Не просто продати землю і убаюкувати один одного, що інвестиції прийдуть. Що наші люди будуть мати пасивний дохід у вигляді акцій, у вигляді паїв. І це зніме дійсно проблему того, що цих пенсій не буде вистачати ще довго і довго. Бо нам треба від старої системи перейти до нової. А це десятки років. Розумієте? А якщо ми цього не зробимо, ми втратимо головне надбання країни, населення, трудовий ресурс, розумієте? Будь-яка країна цінує своє головне надбання, а Україна їм розпоряджається ось так. Було 50, стало 45, потім 35, а потім, хто його знає взагалі, перепис не проводили. Андрію, от фіналізуючи, маємо вас відпускати. Я знову-таки наводжу цитати Дениса Шмигаля, прем'єр-міністра, бо, власне, ну, відштовхуємося від його заяв. Він днями у Вільнюсі заявив про те, що внаслідок запуску ринку землі Україна отримає додаткові інвестиції обсягом у 10 мільярдів доларів. Ну, цифра красива, непогана. Наскільки, ну, є підґрунтя в таких очікуваннях? Підґрунтя є, і тут я пана Олексія маю повністю привітати, бо він сказав ключову, як на мене, думку, що головним активом країни є не земля, не чорноземи, а саме люди, людський капітал. А та національна економічна стратегія, яку, власне, ми розробляли і прийняти Кабінетом міністрів, вона передбачає розвиток саме людського капіталу. І залучення грошей йтиме перш за все в розвиток людського капіталу, в нові технології, в інновації, в тому числі в інновації в аграрному секторі. Залучення тих самих 10 мільярдів, що розморожені появою ринку землі, коли є конкретний власник, коли земля стає предметом застави і так далі, все це дає можливість розраховувати на подібні інвестиції. За нашим моделюванням не будемо покладатися на Світовий банк, у нас є найгірші моделі аналітичні. Ми бачимо кумулятивний, тобто сумарний, накопичений ефект за найближчі 10 років, саме за рахунок відкриття ринку землі, але перш за все за рахунок інновацій, які прямуватимуться в нові технології аграрні і фуд. Тобто продуктові, продукування вже готової продукції. Це десятки мільярдів доларів. Дякуємо вам, Андрій Длігач, доктор економічних наук, до нашої розмови доєднувався. Олексій Юрійович. У нас півтори хвилинки, так, так розумію. Я можу сказати, дай Боже, але для цього, дай Боже, щоб у нас передумови були створені, в першу чергу, для залучення цих інвестицій. Чи буде вимагати Батьківщина далі? Про політику хотілося б. ЦВК трошки вам плани підірвало Батьківщині. Не трошки, а проводити референдум. Наскільки це серйозний удар і чи є подальші плани? Дивіться. Хто б там що не казав, там любиш, не любиш, Батьківщина, це партія, 22 роки має історію. Це дуже розгалужена інфраструктура з первинними осередками, де ідейні люди. Одна з найкращих. Так, розумієте? У нас дуже потужна юридична служба, організаційна, повірте мені. І досвід.
І якщо ми не можемо провести, нам не дають референдум, 13 тисяч, вони нашли там 30 чи 40, ну, порушень, розумієте? Там людський фактор, може, і спрацював. Але, розумієте? Тоді я задаю зустрічне питання. А хто в цій країні може провести референдум і зібрати 3 мільйони підписів? Тому це помилка стратегічна, бо воно показує це рішення ЦВК за дорученням Банкової, що народовладдя не працює, закон не працює, як вони будуть, ну, що далі буде, поживемо, побачимо. Ми йдемо своїм шляхом. Батьківщина зупинилась на цьому? Ні, абсолютно ні. Є якісь ще варіанти? Абсолютно конкретний є план дії, я не можу вам це... Кажуть, що Батьківщина готує такі регіональні осередки. Абсолютно. Ну, ви знаєте, єдине, що я можу сказати одне. Я розумію, що зараз у Батьківщини дійсно пріоритет номер один – це цей земельний, ну, земельне питання. Але я вам гарантую, що пройде декілька місяців, 2-3, і тарифне питання от, стане... Витіснить. Ну, не те, що витіснить, воно підійметься на той же рівень, а може певною мірою навіть і відсуне це, розумієте? Бо для людей буде стояти тоді питання, як вижити в цих умовах. Питання станете ви, Олексій Юрійович. Дякуємо вам за розмову, за те, що були нашим гостем. Дякую. Олексій Кучеренко, народний депутат, фракція «Батьківщини», був у цій етерній годині.